Жаль, ви знаєте, у нас це тільки, я зараз говорю про лише про ті, виключно про ті випадки, коли такі втрати підтверджені, тобто йде розслідування, вони підтверджені слідчими органами, і доведено, що ця втрата саме внаслідок російської агресії, внаслідок воєнних дій. І так у нас по області 44 дитини загиблі, на жаль, членом віку. І 130 дітей були поранені внаслідок російської агресії. І повторюю, що це тільки ті випадки, які от точно доведено. І в нас ще немає інформації по багатьох окупованих громад. Тобто ця цифра, на жаль, може бути більшою. А вчителів? Вчителів також, ще раз наголошую, що у нас втрачений зв'язок з окремими громадами, які знаходяться під окупацією. З тих громад, які на підконтрольній території, у нас на сьогодні втрата вчителів 9, не вчителів, а працівників закладів освіти, 9 осіб, з них 5 вчителів. Таку інформацію департамент практично щодня оновлює, ну от з вчителями тут 5 вчителів. Харківська область прийме участь у тестуванні в Харківській області, буде відкрито, точніше, вони вже зареєстровані, у 5 населених пунктах буде працювати 14 пунктів тестування. На цих пунктах у нас на сьогоднішній день в області зареєстровано 8439 випускників, які мають бажання скласти національний мультипредметний тест на території Харківської області. Бо у випускників харківських шкіл Харківської області є можливість складати тести, наприклад, в західних областях, якщо вони є переселенцями у цій області. Ну, от 8439 дітей виявили бажання скласти тести у Харківській області. Опрацьовано всі вимоги до пункту тестування. Тобто цей пункт, ну, основна вимога для нас і основне завдання – це безпека. Безпека дітей. І саме для цього тестування буде проводитися у 3 етапи. Буде основна сесія, яка відбуватиметься з 18 липня по 10 серпня. Після цього буде додаткова сесія. І після цього навіть буде спеціальна сесія для дітей, які з якоїсь причини, наприклад, там, внаслідок, з об'єктивної, звичайно, причини, внаслідок погіршення там, стану здоров'я або... Тобто не змогли скласти тест, або для дітей, які, можливо, мали припинити тестування, бо дійсно всі нормативні документи нам говорять про те, що у разі виникнення небезпечної ситуації дітей необхідно буде евакуювати, і в кожному пункті тестування є спеціальні споруди для забезпечення такої евакуації. Всі вони обладнані всім необхідним, і, звичайно, пункти тестування будуть працювати в штатному режимі. Наше основне завдання – зробити все можливе, щоб повернути цих дітей. А для цього ми зобов'язані надати їм якісну освіту. І всі освітяни, кожен на своєму рівні, працює над цим завданням. Вірю, що ми впораємося.